Для швидкість. Оцінки суперника з нашої сторони не було, знали, що сильна команда, бо рівень команд приблизно однаковий, чи вони внизу турнірної таблиці, чи вверху. Старалися зіграти, як завжди. Просто, може, вдалася тільки відсутність нашого лідера чорного, бо вверху нам було важко сьогодні. Майже вверху боротьбу, майже всі програли. Якби був Василь, я думаю, було б набагато легше. Нічого, тепер треба без нього старатися грати. Ходити інші якісь шляхи до чужих воріт. А що з ним? Чому пропустив? Він порвав на тренуванні зв'язку на гнилі. Надовго? Я думаю, не знаю, чи він вже в цьому сезоні зіграє. Тобто, вважаєте, основна причина, що те, що не було його, а як власні сили, підготовка до гри у цій команді загалом нормально були? Чи втома вдалась, може, знати? Я б не сказав, що втома. Готувався, вроді би відновилися після останньої гри. Добре, і не знаю, що. Так сталося, вроді сили були, але щось не вийшло. Будемо шукати причини і відправлятися в наступних матчах. Все, дякую.